куди потрапляють покинуті коні, конфісковані митницею верблюди та інші скривджені життям екзоти. У Флориді їх кидають за грати. Колонія Стойк Айленд уже 20 років є притулком для знедолених тварин, за якими доглядають ув'язнені. Тут живе 150 звірів. Серед них – лами, лінивці, черепашки, поні, ящірки та алігатори. Двічі на місяць тюремний зоопарк відчиняє свої двері для відвідувачів. Навіть найменший вияв доброти оцінять лами та поні.